80 камер, які є в місті Мукачеві, вони вже себе окупили, тому що одне вбивство було розкрито, кражі були розкриті. Як кажуть правоохоронці, це незамінима річ у розкритті злочинів. Ми ці камери зараз почали використовувати також із боротьбою, із забрудненням міста. У нас попалась недавно жінка, правда, з колясочкою, розікрала. Вона в дуже гарному місті, де 2000 розми посадили на площі Злагоди. І тому попереджаю всіх. 80 камер дуже велику частину міста перекривають. І ми таких людей будемо показувати, які забруднюють, які не цінять роботу інших, хто прибирає місто і турбується про його чистоту.